Доброго ранку, шановні українці. Ми зараз знаходжусь я в місті Мерефа, Харківській області, прямую на схід в відрядження до Слов'янську та Краматорську. У мене там дуже така обширна програма. Я хочу відвідати Донецький національний медичний університет, лікарні в місті Краматорськ, в місті Слов'янськ, побачити ті проблеми, з якими вони стикаються, знайти шляхи вирішення цих проблемних питань. Це все лежить в нашій площині щодо реформування системи охорони здоров'я. Щоб її реформувати правильно і створити правильну медицину, треба на власні очі бачити, треба розуміти проблеми як то лікарів, так і пацієнтів, і в який спосіб дуже швидко ми можемо отримувати результат, який нам так весь всім потрібен. А зараз хотів би перейти до статистики. У нас за минулу добу в Україні захворіло 1967 людей. 1967 людей, які захворіли на коронавірусну хворобу COVID-19. З них 121 дитина, а також 105 медичних працівників. Це в нас абсолютний антирекорд, який встановлений в країні. Також ми отримали своєрідний антирекорд щодо кількості госпіталізованих осіб. Це 463 людини, які були госпіталізовані за попередню добу. За останню добу в Україні було зафіксовано 28 летальних випадків. При цьому одужало 812 пацієнтів. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 96 403 людини. З них 6602 дитини, а також 9923 медичних працівника. При цьому загалом одужало 49737 пацієнтів. А летальних випадків 2144. За попередню добу в Україні загалом було здійснено 37771 тестування. З них 19591 тестування методом ПЛР, а також 18180 методом ІФА. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість зареєстрованих випадків ми бачимо в Харківській області – 247, в місті Київ – 215, Львівська область – 188, Івано-Франківська область – 163, Чернівецька область – 154, Рівненська – 125, Одеська область – 123 та Закарпатська область – 117 людей, які були підтверджені в них діагноз COVID-19. Ви бачите, що COVID набирає обертів. По-іншому це неможливо сказати. Ми бачимо цю тенденцію вже останній місяць. Ми дуже швидко перейшли такий своєрідний рубіж в 1000 хворих на добу. Зараз ми вже наближуємось до 2000 хворих. Звичайно, всі можливості медицини, вони всі зараз працюють на саме надання медичної допомоги нашим хворим на COVID-19. Але дуже важливо, щоб ми попереджали це захворювання, щоб ми не допускали його. Це можливо тільки одним способом досягнути – це дотримуватися тих правил, які встановлені в нашій країні. І ці правила – це, перш за все, відповідальність перед собою, за своє здоров'я. Мені здається, що це дуже важливо зараз для нас. І тому я дуже прошу вас, шановні українці, дотримуватися всіх правил і рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. І тоді в такому випадку ризик інфікування, він буде суттєво знижуватися. Тому дотримуйтесь їх і будьте здорові.